Добрий день. Ми з вами збирали гроші. Пам'ятаєте, я обіцяла вам, що буде сюрприз. Ось, оце те, що зробили ви, і те, що зараз наші захисники будуть використовувати. Я прошу кожного з вас написати у коментарях побажання, чого ви бажаєте нашим захисникам, за кого ви хочете, можливо, надіслати подаруночок до Росні, чи що ще ви хочете, щоб наші хлопці зробили для цієї навали. Ми зробили класну роботу. Але ж ви розумієте, що це тільки початок. І я думаю, що десь на наступний місяць ми знову зможемо зняти таке круте відео з такими чи навіть ще кращими подаруночками для наших дурних сусідів. Поля. Я приїхав особисто на те,